Вітаю всіх на каналі Слава Україні! Сьогодні ми подивимося про різницю між Григоріанським і Юліанським календарями щодо святкування Різдва, особливо в Україні. 24 чи 7-го, за яким календарем святкують або будуть святкувати Різдво українські греко-католики? Святкувати, відсвяткувати, accusative to celebrate, Різдво Христове, Christmas, брати, взяти участь в, locative, to take part in, парафія, parish, новий календар, new calendar, переходити, перейти на, accusative to change, to adopt, to a new calendar, Григоріанський календар, Gregorian calendar, which is the old calendar, which is still present in Ukraine, and all celebration, we celebrate as it used to be many centuries ago. Заснування, establishment, and Юліанський календар. So, Юліанський календар, it's a new calendar, which is we have at the moment everywhere in the world. USA, in the USA, in the UK, in France, in Austria, but in Ukraine we are still keeping the old Gregorian calendar, so it's how it used to be many centuries ago. So in that calendar means we celebrate Christmas not on the 25th of December, but on the 6th and 7th of January. Позитивний досвід, positive experience, чимало, a lot, так званий, so-called, Утім, however, отець, the priest. So let's read and listen to the original story. Цьогоріч Українська греко-католицька церква в Україні святкуватиме Різдво Христове, як і раніше, 7 січня. Про це Українській правді повідомив отець Тарас Жеплінський, керівник інформаційного відділу Департаменту інформації УГКЦ, Української греко-католицької церкви. Багато парафій нашої церкви за кордоном вже живуть за новим календарем. Нещодавній приклад – з 1 вересня 2020 року у ГКЦ в Італії 170 парафій повністю перейшла на Григоріанський календар, каже Жеплінський. На новий календар у своїй більшості, хоч ще не повністю, перейшла і церква у Франції, Швейцарії та країнах Бенілюксу. Чимало парафій у Північній Америці, зокрема у США, живуть за Григоріанським календарем. А в Аргентині є такі парафії, які від свого заснування понад 100 років тому взагалі ніколи не жили за Юліанським календарем, а тільки за Григоріанським. Утім, Тарас Жеплінський зазначає, що окрім позитивного досвіду переходу на Григоріанський календар, є і болючий досвід так званих календарних війн. Okay, let's read and translate now. Цьогоріч Українська греко-католицька церква в Україні святкуватиме Різдво Христове, як і раніше, 7 січня. So this year, the Ukrainian Greek Catholic Church in Ukraine will celebrate Christmas as it was earlier on the 7th of January. Про це Українській правді розповів отець Тарас Жеплінський, керівник інформаційного відділу Департаменту інформації УГКЦ. So about this, the priest Taras Zheplinsky said in the interview to Ukrainian Truth, the head of the information department of the Ukrainian Greek Catholic Church. Багато парафій нашої церкви за кордоном
вже живуть за новим календарем. Many parishes of our church abroad already live according to the new calendar. Нещодавній приклад з 1 вересня 2020 року у ГКЦ в Італії 170 парафій повністю перейшли на Григоріанський календар, каже Жиплінський. So, the recent example from the 1st of September 2020, Ukrainian Greek Catholic Church in Italy, which is roughly 170 parishes, completely adopted the Gregorian calendar, says Жиплінський. На новий календар у своїй більшості хоч ще не повністю перейшла і церква у Франції, Швейцарії та країнах Бенілюксу. To the new calendar, in its majority, even not completely, the church in France, Switzerland and other countries of Benelux moved to. Чимало парафій у Північній Америці, зокрема у США, живуть за Григоріанським календарем. So a lot of parishes in the Northern America, especially in the USA, live according to the Gregorian calendar. А в Аргентині є такі парафії, які від свого заснування понад 100 років тому взагалі ніколи не жили за юліанським календарем, а тільки за григоріанським. For example, in Argentina there are some parishes which from its establishment more than 100 years old never used to live according to the Julian calendar, but only according to the Gregorian calendar, which is the old one. Утім, Тарас Жиплінський зазначає, що окрім позитивного досвіду переходу на Григоріанський календар, є і болючий досвід так званих календарних війн. However, Тарас Жиплінський says that apart from the positive experience of the change to the Gregorian calendar, there are also a painful experience of so-called calendar wars. I hope you like this video. If you have any suggestions about the new topics or new grammatical points or the specific news you would like to hear, please comment below. Thank you.